Якоб Кепка – колишній солдат Корпусу морської піхоти США. 10 років тому чоловікові ампутували ногу. 66-річний ветеран їде з Кракова до Києва. Це благодійний велопробіг Hope Raising Expedition, який ветеран розпочав, щоб зібрати гроші на протезування українських бійців і навчання протезистів. Сьогодні велосипедист приїхав до Тернополя. Чоловік розповідає, ідея велопробігу виникла 2 роки тому, коли працював в Україні і на вулиці Львова зустрів бійця з ампутацією. Я побачив чоловіка, який йшов із батьками. В нього була ампутація ноги. Я зрозумів, що ногу ампутували недавно, бо він йшов на милицях і хитався. І я побачив кров на його штанах, які він закотив. Він глянув на моє коліно, бо це дуже дороге, біонічне коліно. Він глянув мені в очі. Я зрозумів, що полум'я загорілося в моїй душі. Але я не зупинився, щоб з ним поговорити. Я розумію українську, але не можу говорити. Але це не було виправданням, тому що ми обоє говорили мовою ампутації. В мене більший досвід ампутації, в нього менший. Але я не запропонував йому допомоги і не дав якоїсь розради чи наснаги. Ось чому це почалося. Я відчув, що я підвів його, зрадив. І для мене важливо виправити це. Аби вирушити в дорогу, Якоб 2 роки тренувався і проїхав 23 тисячі кілометрів. Разом із протезистом переробили велосипед, прикріпили карбонову розетку з лайнером, куди Якоб ставить ампутовану ногу під час поїздки, а також відрізали одну педаль. Дорогу обирали таким чином, щоб я зміг проїхати, адже високі підйоми долати важко. Тому обирали той шлях, який легше проїхати. За день Якоб може подолати до 120 кілометрів. Зі Львова до Тернополя чоловік заїхав за більш ніж 2 години. Мета поїздки – не лише зібрати гроші, а й показати пораненим бійцям, що життя з ампутацією може бути активним. Для цього Якоб зустрічається з українськими захисниками та захисницями. Прийшов до них і в одну з лікарень Тернополя. Я тут, щоб допомогти вам, хлопці, тим, чим можу. Якби я був молодшим, я, звичайно, був би тут із вами, воював би за Україну. Але наразі моєю зброєю проти російської агресії є велосипед. Серед бійців, які зустрілися з Якобом, Євген. Чоловік родом з Донеччини. На війні був із 2017 року. Цього року в липні отримав поранення, після якого ампутували ногу. Перших 2 тижні стан був таким, краще б застрелили, тому що ти лежиш нерухомо. А потім приїхала дружина з дітьми, і Настя з'явився, подумав, закінчу з цими думками. Моя дочка та син, треба ставати на ноги. І перемкнуло. І подумав, та яка смерть. Так, це страшно, але коли ставиш свою мету, то не треба зупинятися. Не треба зупинятися. Благодійний велопробіг Якоб завершить 11 вересня в Києві. За цей час планує зібрати 100 тисяч доларів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.